інформаційно-аналітична програма громади на ТРК «Перший Західний». Мене звати Станіслав Безушко. В першому ефірі першого сезону ми говорили про те, що децентралізація має відбуватися і на рівні своєї громади. Мешканці мають отримати більше інструментів для того, щоб впливати на прийняття рішень владою. Відповідно, і крайній ефір першого сезону ми не могли не зробити саме про демократію участі, про інструменти участі. Поговорити про те, що відбувається в наших громадах, як би в ідеалі це мало виглядати. Тому сьогодні ви не побачите звичних сюжетів про громаду, як розвивається освіта, соціальні послуги в них. Ми поговоримо більше з експертами, як би мали виглядати всі процеси в громаді, що точно варто зробити, що буде допомагати як нам, мешканцям, так і владі приймати ефективніші рішення. Інструменти участі, вони дозволяють нам не просто побачити активних громадян, вони дозволяють нам побачити відповідальних громадян. Хто готовий братися до роботи, хто буде пропрацьовувати ці інструменти, яким чином ми беремо, прописуємо обговорення. Оксана Дащаківська – керівниця Західноукраїнського представництва Міжнародного фонду відродження. На її думку, важливо не тільки залучити активних громадян до прийняття рішень, а й доносити до пасивних мешканців, що ми зробили разом. Вважає, що громадам потрібно більше розвинути органи самоорганізації населення, які є одним з найуспішніших інструментів та дають нові можливості мешканцям. Перше, що ми почали впроваджувати, це якраз громадські обговорення. І ми звернули увагу на необхідності запровадження статуту Стрийської міської територіальної громади. І на статуті передбачено дуже багато інструментів. Андрій Стасів – заступник голови Стрийської громади. У бюджеті громади передбачили 2 мільйони гривень на запуск бюджету участі. До кінця року міська рада планує запустити інструмент консультації з громадськістю. І вже запланувала навчання щодо процедури для працівників ради та мешканців. У нас дуже фаховий склад громадської ради, там так само є дуже багато юристів, які, я впевнений, знають, як правильно прописати всі положення для того, щоб забезпечити, власне, собі ті інструменти і потім донести людям, що можна буде робити. Антон Кустик – перший заступник голови Оброшинської громади. Сільська рада створила громадську раду, яка зараз займається підготовкою статуту громади та напрацюванням інструментів участі у прийнятті рішень. Вважає, що не для кожної громади електронна петиція буде ефективним інструментом участі. Будь-який мешканець Львівщини може брати участь в сесії. Сесія – це є фактично основний інструмент, коли приймаються відповідні рішення, важливі для громади. Ірина Супрун, депутатка Львівської обласної ради, вважає, що в найближчій перспективі може запрацювати обласний бюджет участі. На її думку, мешканці громади мають бути безпосередніми учасниками формування рішення. Перше питання буде дуже загальне з одного боку, а з другого боку зразу ми визначимо, на чому кожен з вас стоїть. На вашу думку, які там два інструменти демократії участі є найефективніші для громади? Пані Ірино, почнемо з вас. Що в обласній раді думають? Які інструменти найефективніші для того, щоб залучити громаду до прийняття рішень? З приводу вашого запитання, насправді громада бере участь в житті області вперше, коли вона голосує за представників в органах місцевого самоврядування. Це є перший принцип. Наступне – це рішення, які приймаються органами місцевого самоврядування, в даному випадку обласною радою. І є певний механізм прийняття цих рішень, і він прописаний в законодавстві. І в першу чергу він спрямований на те, аби рішення органів місцевого самоврядування були максимально публічними для всіх зацікавлених осіб, які, кого це стосується. В першу чергу громади. Відповідно, якщо ми говоримо про те, як би це мало виглядати, то в нас є регламент обласної ради, і в регламенті обласної ади прописано те, що будь-який мешканець Львівщини може брати участь в сесії. Сесія – це є фактично основний інструмент, коли приймаються відповідні рішення, важливі для громади. Пані Оксано, на вашу думку, два інструменти, які сприятимуть ефективно прийняті рішення?
Перше, тут є декілька моментів, мені би хотілося сказати про них, але перший – це те, що ми говоримо, що таке демократія участі. Та? Ми звикли, що є демократія представництва, і тоді безумовно є вибори. І безумовно до інструментів виборчої представницької демократії буде належати там робота і моніторинг за роботою ради, сесії депутатів. Але коли ми говоримо про демократію участі, це коли безпосередньо від мене щось залежить, і я щось маю там ініціювати. Тому мені видається, що активним і дуже успішним інструментом показали себе і в українській практиці, і в світовій загалом громадські бюджети, як інструменти участі. І другий – це той, який нас належною мірою не розвинутий, як на мене. Це публічні консультації. Будемо про обидва ці інструменти сьогодні говорити. Пан Антон, в вашій громаді що найкраще працює, на вашу думку? Тим більше ви юрист, багато поїздили, точно знаєте, що є по інших громадах. Ну, дивіться, ми є відносно молодою громадою, та, яка щойно утворилася, і якщо говорити до створення нашої територіальної громади, ми не мали жодного якогось відображення того, що відбувалося на нашій території. Тобто не було сайту, не було громадської ради, тобто люди були абсолютно не обізнані, які процеси відбуваються на території нашої громади. Зараз ми вже створили сайт, де ми публікуємо повністю рішення, які прийняті виконавчим комітетом і сесією сільської ради. Публікуємо їх наперед для того, щоб вони само собою могли ознайомитися з тим, що буде прийматися. Стосовно, що сказала Оксана, так, це є публічні консультації. Тут варто напрацювати оцей механізм публічних консультацій, яким чином він би мав правильно відбуватися. Ми створили зараз громадську раду, громадська рада зараз активно напрацьовує статут. Статут громади, і я думаю, що вже в статуті громади ми будемо відображати ті процеси, яким чином алгоритм дій тих процесів, як вони мають правильно функціонувати. Тому, якщо говорити про два інструменти, я думаю, що це є громадська рада, і друге, в принципі, те, що є визначено законом, це є громадські слухання, так звані. Тому що насправді на виборах активність громадян, останні вибори ми бачимо, вона досить пасивна є, так? Явка на виборах складає 40%, а вже в житті села потім чомусь громадськість старається долучатися більше. Це і добре. Це, напевно, є так. Такі от механізми, через які ми можемо долучати більшу кількість населення для того, щоб наша діяльність була більш прозорою. Зрозуміло. Пане Андрій, для Стрийської телегромади, що на вашу думку? Вітаю вас, колеги, дякую за запрошення. Хотів сказати, що ми також Стрийська міська територіальна громада новоутворена. Я мав можливість бути депутатом попереднього скликання, і ми, як депутати, ми звертали увагу на те, що попередні кермани чи міста неналежним чином співпрацюють з громадою. Тому в нас з новим міським головою перше, що ми почали впроваджувати, це якраз громадські обговорення. І ми звернули увагу на необхідності запровадження статуту Стрийської міської територіальної громади. На статуті передбачено дуже багато інструментів. Але найважливіше, як зараз в нас, це дійсно, я би такий зробив перший блок, це громадські ініціативи, публічні консультації, громадські слухання, обговорення. І друге, це громадський бюджет. Ми добралися вже, ми вже працюємо з громадськими ініціативами і з громадськими консультаціями. Це виявляється в першому такому напрямку, як громадські простори, де ми запустили обговорення громадських просторів, публічно запустили. Дуже яскраво видно, як громада починає включатися в процес. Вони починають відчувати свою потрібність, що їхня думка важлива. І, звичайно, що з, наприклад, 150 респондентів опитаних щодо громадського простору, якщо в нас є одиночні варіанти, одиночні пропозиції, ми, звичайно, їх беремо до уваги, але, звісно, що вони не приймаються. Але приймаються найбільш важливі. Найбільш важливі, де громада спільно об'єдналася над якимись речами. Про це ми точно будемо говорити ще сьогодні з одним з наших експертів. Перший коментар я би запропонував послухати Ярослава Жукровського, юриста, автора програми «Правові консультації» на ТРК «Перший Західний», який ви свою думку, чи потрібно взагалі запроваджувати інструменти і як вони мають ефективно працювати. Місцева демократія насправді це дуже важливо для членів територіальної громади, тому що члени територіальної громади безпосередньо впливають і вирішують конкретні питання місцевого значення. Інструменти громадської участі, як їх ще називають, це є набір, системний набір можливостей людей
вирішувати конкретну проблему. Не формальні якісь інструменти чи можливості, та, а реальні, щоденні форми впливу людей на прийняття рішень. Що це означає? Це означає, що людина через органи самоорганізації населення, через місцеві ініціативи, через громадські слухання, через загальні збори, через інші форми впливу може і повинна вирішувати питання, які її хвилюють. Тобто питання, які, на думку людей, є актуальними. На жаль, місцева влада дуже часто не надає всебічної і ефективної підтримки і розвитку таких форм місцевої демократії. Чому? Тому що насправді представники органів влади бояться ділитись владою, бояться допускати людей до впливу на прийняття рішень. І тому в даному механізмі є такий вибірковий підхід. Тобто окремі інструменти, які не шкідливі для представницьких органів влади, вони можуть працювати, окремі навпаки робиться все, щоб вони не працювали. Коли орган місцевого самоврядування недостатньо є відкритий в своїй діяльності, недостатньо інформує про свою діяльність, не надає можливості членам територіальної громади вирішувати не раз 4 чи 5 років, а кожного дня приймати рішення суспільно важливих проблем, то означає, що він по своїй суті є незрілим, кволим, і це свідчення якраз кволості місцевого самоврядування загалом. І на моє переконання, органи місцевого самоврядування мають бути зацікавлені в тому, щоб люди всебічно брали участь в прийнятті рішень, щоб люди вирішували, тут потрібно робити ремонт, тут чи не потрібно, це потрібно так робити чи не так. Тоді місцеве самоврядування по своїй суті буде насправді якісним і ефективним. Це інформаційно-аналітична програма громади на ТРК «Перший Західний». Сьогодні говоримо про інструменти громадської участі, про те, як ми з вами можемо впливати на рішення влади. Пане Андрій, взагалі треба громаду залучати до прийняття рішень? Чи користуватись принципом, що громада не знає, не розбирається, краще хай депутати приймають рішення? Звичайно, що треба, тому що всі депутати розуміють, що без громади вони нічого не вартують. Ми побачили, коли ми почали залучати до громадських обговорень таких проблемних питань, для нас тричі не проблемні, це відсутність громадських просторів, ми побачили, наскільки громада активна. Ми побачили, наскільки вони можуть активно приймати участь, і наскільки, коли в них це виходить, вони генерують дуже багато цікавих ідей. Ви знаєте, що якщо переведемо трошки з бізнесу. Якщо власник бізнесу хоче щось створити, наприклад, ресторан, і він починає це створювати для себе, то успіх цього ресторану – мала ймовірність, а створювати треба для клієнтів. Так само, і коли ти хочеш зробити якісь класні ініціативи, ти маєш почути громаду, що вони приймуться. І як вони будуть працювати. Тому що громада буде кінцем користувачем громадських просторів. Вони будуть бачити, що вони можуть впливати як консультативно, так і дорадчо на ті чи інші рішення. Тому і напевно, що в часі, якщо влада самостійно приймає всі рішення, звичайно, що ймовірність помилитися і не взяти до уваги вимоги громади є великою. Пане Антон, дивіться, ось у нас статут Стрийської міської територіальної громади, затверджений в травні місяці. Та, так. Я скажу, що це один з небагатьох статутів, які затвердили 73 громад на Львівщині. Багато хто розробляв, але навіть до обговорення не дійшло. Я так розумію, міська рада все ініціювала, самі все робили і проводили обговорення, правильно? Не зовсім. Ми були ініціатори, почалися з того, що ми хотіли залучити громадськість до громадських просторів. І ми вийшли на Раду Європи. Вийшли на Раду Європи, і ми зустрілися з Радою Європи, а Рада Європи якраз впроваджує такі громадські інструменти. І ми почали з ініціативи громадських обговорень, не громадських, вибачте, громадських просторів, і паралельно почали рухатися в затвердженні статуту. Зрозуміло, швидко, в принципі, зробили. 3 місяці, але, що ви розуміли, це кожен тиждень по 3 години консультацій. Зрозуміло. Пан Антон, коли буде статут у вашій громаді, так? І
Чому ви віддали на громадську раду, а не от зараз пошвидше самі зробити, щоб теж за 3 місяці визначити всі правила? Ну, знову ж таки, вертаємося до тих інструментів, які, про які ми сьогодні зібралися і говоримо. Чому громадська рада? Тому що в громадській раді в нас є 34 члени. Дотепер йшов процес утворення самої громадської ради, вони напрацьовували ініціативна група самі собі положення. Сільська рада тільки була ініціатором створення цієї громадської ради. Далі ми ті інструменти, власне, передали їм. Само собою, що статут буде затверджуватися в подальшому на сесії сільської ради. Але так само вже, коли буде напрацьований він громадськістю, буде час долучитись і депутатам, і апарату раду для того, щоб внести свої корективи. Можливо, десь трошечки їх поправити з точки зору в юридичній площині. Хоча в нас дуже фаховий склад громадської ради, там так само є дуже багато юристів, які, я впевнений, знають, як правильно прописати всі положення для того, щоб забезпечити, власне, собі ті інструменти і потім донести людям, що можна буде робити, і оті алгоритми, про які ми вже спілкувалися. 2,5 роки тому, ще Мінрегіон, зараз Мінтергромад, там вони прийняли типовий зразок статуту. Ви юрист, голова юрист, бачите, багато юристів у вас. Чого не взяли його за зразок, а вже окремо, як вони рекомендують, усі інші положення розробляти окремо, поясню, для того, щоб швидше реагувати? Так. Це найпростіше, знаєте, взяти зразок, перенести, сказати, ось ми зробили. От є типовий, так треба, давайте все затверджуємо і на тому крапка. Але типовий статут не відображає всієї специфіки населення на території. По-перше, там має бути відображені певні якісь культурні, історичні цінності. На сході в одній громаді вони є одні, в нас на заході вони є інші. Тобто традиційне право в нас відрізняється. Статут – це не є тільки участь громадськості, це є діяльність апарату ради, це є і громадські інструменти, це є документ, по якому буде рухатися… Мала конституція громади. Певно, так, конституція, тому що не в всіх законах ми можемо знайти інструменти чи… відповіді на всі питання. На питання, які ставляться. Тому в статуті громади це більш детальніше описано. І не можна нехтувати тим, що от є типовий, давайте затвердимо і на тому крапку. Цей документ, який буде і після нас. Ну, ми не робимо його під себе на 5 років. Маємо надію, та, що у нас документи робляться на дощ час. Пані Оксана, тут кілька питань зразу буде. Перше, 3 місяці для статуту. Ми з вами мали досвід роботи зі статутами. 1,5 роки пройшло, і громадам ще було мало пропрацювати. Направду, 3 місяці – то такий дуже мало часу, як мені здається, особливо, якщо враховувати те, що громада справді новоутворена, і там є цікаво, яка була участь там старостинських округів. Але з другого боку, ми розуміємо, що будь-який документ, він є живим документом. Якщо в громади будуть виникати, тому дуже цікаво, як ви прийняли, вносити зміни до статуту територіальної громади, чи буде, скільки це буде складний процес. Ну, але маємо, що маємо, тішимося з другого боку, що статут є прийнятий. Тому що статут, він же насправді дуже багато дає відповідей, зрозуміло громаді, як тут рухатися. І нам може виглядати з боку, що то мало, а можливо, там були прописані або вже існують певні неформальні практики, які тривалий час існували, і вони просто описані в тому статуті, тому тут нічого такого дивного нема. Звичайно, що мені особисто та, і організації, які ми працюємо, ми хочемо більшої такої участі, більше включеності громадян. Коли починаєш працювати з громадянами, дуже багато часу йде на те, щоб встановити довіру. Якщо, бо мусиш пояснити, мусимо спільно напрацювати правила. Ви абсолютно правильно кажете, що оці інструменти участі, вони дозволяють нам не просто побачити активних громадян, вони дозволяють нам побачити відповідальних громадян. Хто готовий братися до роботи, хто буде пропрацьовувати ці інструменти, яким чином ми беремо, прописуємо обговорення. Але ще важлива часточка участі – це є донесення до тих, хто пасивний, того, що ми зробили разом. І оці це все інструменти цієї участі. Тому, коли ми проробляємо чи статут громади, чи стратегію розвитку громади, чи ми проробляємо якісь там положення, які будуть визначати життя наше тут. Чи ми проробляємо, наприклад, програму соціального захисту населення. Все це от моменти встановлення довіри, моменти пропрацювання інструментів, відповідальність за поширення цієї інформації і за виконання цієї програми. Вони дуже багато складових мають. Якщо найбільш ємким є оцей перший процес, якщо він має місце і він вже є оця довіра, то
все інше йде просто набагато легше і набагато простіше. Пан Андрій хоче відреагувати. Так, я хотів ще відреагувати, що дійсно, чому такий стислий термін був? В нас існував статут Стрийської міської ради, він був затверджений у 2002 році, і відтоді жодних змін до нього не вносилося. Звичайно, що він був заради того, що він був. Але інструменти, не всі передбачені в ньому були інструменти. За час, коли я був депутатом з 15 по 20 рік, появилися в нас електронні петиції. Тобто вже якийсь відпрацьований інструмент був. Було громадські обговорення, які ми використовували для прийняття рішень там, по тарифах, по сміттю, по перевезенню. Були. Тобто вже якісь напрацювання було. Не було, наприклад, таких, як зараз нас передбачено в статуті, громадської експертизи. Є у вас статут. Вже є. Я скажу, що Ярослав Жукровський вам точно скаже дякую, бо він прихильник громадської експертизи. Громадська експертиза. Є загальні збори громади. І появилося, що збори до того не було. Збори чи конференція? Прошу? Збори чи конференція? Загальні збори громади. І не було такого інструменту, як громадський бюджет. Це наступний для нас крок, тому що в нас поки що не діє громадський бюджет, але точно ми вже передбачаємо кошти. І я думаю, що серпень ми запустимо громадський бюджет. Ми до вас повернемося за кілька хвилин. Пані Оксана, ще буде коротке уточнення. Тут ми проговорили про те, обидва представники громад сказали, що треба, ну, є щось наше особливе включати в статут. Чи варто громадам в статут включати якісь їхні особливі там способи комунікації, зборів, прописати саме в статут, а не окремим положенням? Ні, звичайно, варто. Тим більше, якщо це є вже усталена практика, то це має бути відображено в статуті, бо воно додає йому додаткової сили. І в очах самої громади, і в очах влади безпосередньо в особі депутатського корпусу чи там голови громади. Тому мені здається, що якщо є такі усталені способи практики взаємодії комунікації, то їх варто включати. Єдине, що мені би ще хотілося додати, що часто таким інструментом є там органи самоорганізації населення, як, наприклад, вуличні будинкові комітети, які вуличні комітети по сільських громадах дуже такий типовий насправді інструмент, але він недостатньо легітимований на недостатньо прописаний навіть у статутах. І я хочу звернути увагу, що це в контексті децентралізації один із найуспішніших інструментів, який дає нові можливості для, власне, децентралізації громади з того, що ми починали. І оце теж варто передбачати в статутах, бо воно може існувати, а на практиці може бути не відображено в документах. Що коротенько, так, ремарочку би хотів, от, власне, бо Андрій заговорив за петиції. Я просто переконаний, що не для кожної громади петиція буде ефективним тим інструментом. Чому? Якщо ми беремо сільські територіальні громади, де більшість населення там, чи пенсіонери, або які просто не мають того електричного ключа для того, щоб зайти і проголосувати, чи буде той інструмент відображати дійсно от, думку і волю значної кількості населення. Так? Тобто ми говоримо про те, що це будуть більше інтереси якоїсь частинки. Ну, саме тому дедіджиталізованих тих людей. Для нас дуже важливо, щоб кожен інструмент, який ми говоримо, він засновувався, виходив з базового принципу рівності людей і доступу до цих інструментів. Якщо ми говоримо, що в нас є електронні петиції, то ми маємо або говорити, що ми можемо забезпечити голосування електронно, наприклад, на території ЦНАПу, де ті люди, які не мають гаджета, телефону, ключа, але зможуть це зробити завдяки, наприклад, працівникам ЦНАПу, або можуть це зробити в якийсь там інший спосіб. Це саме буде стосуватися громадського бюджету. Якщо ви передбачаєте електронне голосування, має бути можливість неелектронного для тих, хто не має гаджету. Тому ці принципи, вони мають дійсно бути рівними. А щодо петицій, я не знаю, але мені здається, що петиції – це про правову зрілість суспільства і про те, наскільки ми добре обізнані з повноваженнями органу місцевого самоврядування. Електронні петиції, вони чітко передбачають, що туди виносяться положення, які стосуються повноважень органу місцевого самоврядування. І згадаємо, коли як тільки запроваджували ці петиції, про що були петиції? Про все, що про цілий глобальний світ. Когось кудись відправити, когось звільнити, когось там зробити якісь дуже нереалістичні речі. Тому петиція – це цей інструмент участі, який потребує, скажімо так, обмеження. І це обмеження є у вигляді депутатського корпусу, який є професійним, скажімо так, в тій частині, аби в тому числі дати належну експертизу цієї петиції.
наскільки вона може бути реалізована, відповідає компетенціям, не відповідає компетенціям. Я до пані Ірини, так, та, бо ми так зараз коротко, ще, і мене ще додайте, і в мене ще буде питання. У мене ще є таке доповнення. Ми мали би ще обговорити таке питання, яке стосується місцевих ініціатив. Uh-huh. І коли ми говоримо про громади, так, а власне, коли ми говоримо там про маленькі громади, і коли ми говоримо про сільські громади, щоб мешканці тої громади були безпосередніми учасниками формування рішення. І то є проблема, яка в них є. Вони сформували це рішення і ви мали можливість винести це рішення на голосування. Бо так виглядає, що є мешканці певної території, вони обрали депутатів, і далі вони безправні фактично в ініціюванні і прийнятті рішень. Так, і вони керуються лише тими формами, які чітко передбачені по законодавству. Так, є, до прикладу, там приватизація земельної ділянки. Є форма, звертається і реалізовує своє право в порядку і визначено, і в порядку і спосіб визначений законом. Але є ряд інших проблем, які до кінця не врегульовані законодавством, і ми маємо в статуті власне надати можливість місцевим мешканцям реалізувати своє право на прийняття рішень через, власне, місцеві ініціативи. І ця процедура має бути чітко прописана в статуті, в якій формі, в який спосіб, при якій кількості голосів і так далі це має бути реалізовано. З яких саме питань люди можуть реалізувати своє право на місцеві ініціативи. Бо деколи звертаються до депутатів, депутати не чують, так? І люди самі можуть це зреалізувати. Але результатом цього рішення має бути рішення сесії, так, для того, щоб воно було легітимним. І такий спосіб, власне, теж треба звертати на нього увагу і застосовувати. Ми вже не один раз згадували про інструмент бюджету участі. Я пропоную переглянути коментар представника Львівської територіальної громади. Вони вже 5 років і 1 місяць реалізовують бюджет участі. Вони були одні з перших, що там думають, наскільки цей інструмент ефективний і для чого він потрібен, крім того, щоб люди могли впливати на ті чи інші проекти, які отримують фінансування з бюджету. Це не стільки про гроші, стільки про співпрацю між громадянами, співпрацю з владою, про відновлення довіри і про те, щоб створити можливість для громадян спільно працювати, спільно навчатися і втілювати свої ідеї в життя. Люди доволі добре розпоряджаються своїми коштами, особливо якщо мова йде про використання спільних коштів, про те, як можна використати їх на те, щоб покращити благоустрій міста загалом і, скажімо, конкретної вулиці або району. А насправді це доволі суттєва сума, скажімо, у Львові це 1,7% від бюджету розвитку, і це становить 60 мільйонів гривень. Тобто це доволі значна сума. І так само люди, які вже починають брати участь в бюджеті участі, вони насправді починають більше цікавитися взагалі тими процесами, які відбуваються в їхній громаді. Тобто і загальним бюджетом, і так само і громадськими слуханнями та іншими активностями, які відбуваються. І таким чином фактично відбувається створення такого низового здорового активізму, коли люди починають більше цікавитися тим, що відбувається в них в громаді, і починають так само спільно допомагати втілювати ті чи інші ідеї в життя. Вони насправді вже включилися минулого року, попри те, що офіційно вони ще не були включені. Ми вже заклали, для них був окремий якби район, там, де вони могли брати участь, і там, де вони взяли участь і де перемогли. І таким чином ми вже будемо мати більше 10 проєктів, які будуть реалізовані в тих громадах, які долучилися до Львова вже цього року. Так само ми плануємо провести широку інформаційну кампанію з тим, щоб навчити людей, яким чином вони можуть подавати проєкт, яким чином їм відібрати кращі проєкти, які будуть мати більше шансів. Головна цінність громадського бюджету в тому, що це фактично така школа або академія громадянської освіти, де мешканці мають можливість отримати необхідні знання, і вже з тими знаннями вони можуть брати участь не тільки в громадському бюджеті, а так само подавати електронні петиції, брати участь в слуханнях або просто реалізовувати свої проекти в інших сферах. Тут і кілька моментів. Момент перший, якраз перевага громадського бюджету в тому, що мешканці самі визначають пріоритетні галузі, на які варто потратити кошти громади. Момент другий, варто пам'ятати, що дійсно школи, скажімо, там медичні заклади мають певний ресурс, і тому потрібно поставити запобіжник, до прикладу, так як це є у Львові, що таких проєктів може бути не більше 50% або там не більше 60%.
І таким чином вдається збалансувати ті проекти, які стосуються так само і медичної та освітньої галузі, не виключаючи їх повністю з конкурсу, і разом з тим створити нормальні умови для того, щоб могли б подаватися інші проекти, які стосуються парків, скверів, озер, джерел, і щоб вони теж мали реальну можливість перемогти. Варто все-таки впроваджувати комбіноване голосування. Ми так само зробили і у Львові, тому що пріоритет, звичайно, був за електронним, але ми розуміли, що є велика частина людей, які з тих чи інших причин недостатньо добре або володіють інтернетом, та або просто не мають такої можливості. Тому було вирішено для того, щоб залучити всі верстви населення, було вирішено залишити можливість прийти фізично в ЦНАП і там з допомогою адміністратора віддати свій голос. Важливо, це відбувається без паперових бюлетнів, голос одразу вноситься в систему, одразу відображається в системі і фактично його одразу видно в режимі реального часу. Тому, коли в нас завершується голосування, о 12 годині ночі вже фактично відомі всі переможці, тому що голоси вже не змінюються. І тому я рекомендую таку модель, в принципі, для сільських громад також. А зараз триває якраз робота над тим, щоб створити положення про шкільний громадський бюджет. Тема дуже цікава, дуже перспективна, але вона так само дуже, скажімо так, має певні ризики, тому що це робота з дітьми. І тут дуже важливо не нашкодити. Тобто тут важливо продумати такий механізм, коли діти будуть максимально залучені до цього процесу, коли вони будуть отримати необхідні знання і коли вони зможуть самостійно розпоряджатися своїм голосом. І в тому полягає основний виклик. Це інформаційно-аналітична програма «Громада». Сьогодні говоримо про інструменти участі, які ми можемо використовувати для того, щоб впливати на прийняті рішення. Я зараз би хотів говорити про громадський бюджет, але трошки в іншому контексті, не тільки однієї громади, а в контексті Львівської області. Минулого року відбувся всеукраїнський громадський бюджет у Львівській області, який там йшов з коштів ДФРР. Скажу навіть більше, громада по факту не використала тих коштів, бо тільки один проект переміг. Але цього року його немає, тому що це був якби експеримент. Найцікавіше тут інше. Виявилося, що громадам це цікаво було деяким, бо багато того говорили, що Львів виграє, бо багато мешканців, а виявилось не так. Виграв Борислав, який в рази менший, але громада активніша, вона більше відчувала цю потребу. Наскільки я знаю, в стінах обласної ради, обласної адміністрації зараз йдуть розмови про те, щоб частину конкурсів, яких є мікропроєктів, перенести на бюджет участі Львівської області, і громади таким чином мали би впливати ще на розподіл коштів, а не тільки експерти. Пані Ірино, як ви ставитесь до цього? Чи варто запроваджувати бюджет участі на рівень області, коли люди будуть безпосередньо впливати на ті проекти, які будуть фінансуватися з обласного бюджету? Дуже цікаве запитання. Ви знаєте, практика... Я не просто так, просто в кулуарах обласної ради ходжу, збираю інформацію. Практика, наприклад, конкурсу мікропроєктів, так, які давно вже впроваджені, і громади вже звикли до того, що така форма участі є, мають більший запит, насправді, ніж фінансування. Так? І цього року трапилася така історія, що в нас є вже сформовані всі громади, всі 73, і не до кінця всі громади розуміють, як правильно підготувати там відповідний пакет документів, аби вони мали можливість бути в топі. Вони підготували, але насправді неякісно. І трапилася така історія, що є деякі громади, які, наприклад, там отримали лише один проект. Так? А інші громади, які вже знають, до прикладу, там Дрогобицька громада, Добротвірська громада, вони знають, як цей інструмент правильно застосовувати і його гарно використовують. Тому в нас навіть цього року був впроваджений інший такий проєкт, який дозволяє громадам об'єднуватися і реалізовувати більш великі інфраструктурні проєкти. Більш розвиткові, з більшою формою фінансування. І на це теж є запит. З приводу вашого питання, я думаю, що воно буде мати в найближчій перспективі можливість втілитися в життя. Мене це тішить, насправді. Пане Андрій, який бюджет буде вашого громадського бюджету? На цей рік ми плануємо 2 мільйони, і це буде 20 проєктів по 100 тисяч. Чому 2 мільйони і такий поріг 100 тисяч, тому що ми вважаємо, що в місті Стрий і в нашій взагалі територіальній громаді є великий запит на такі невеличкі проекти, як, наприклад, банально, огороджена територія для вигулу собак. Добре, це будуть щось якісь урбаністичні проєкти, більше просторові? Це будуть все-таки, швидше за все, такі просторові, які користуватися якими буде велика кількість громадян.
Сквери, облагородження якихось скверів, майданчики цікаві, тобто не стандартні, які ми як влада маємо реалізувати, а якісь цікаві такі. Зрозумів, мене буде уточнення, як ви прописали, тобто це визначено, що там на 3 роки буде по 2 мільйони даватися, кожного року будете суму приголосовувати, чи є відсоток від бюджету розвитку? Ні. Ми прийняли рішення, що ми будемо кожен рік окремо в програмі соцеконом розвитку передбачати ці кошти. Якщо цього року 2 мільйони, якщо ми будемо бачити, що активність громад є і громади мають більше запитів, набагато більше запитів, або кількість, або вартість проєктів, які подаються, є вище 100 тисяч, звичайно, що ми будемо переглядати. Якщо це буде працювати, звісно, якщо це буде працювати, ми будемо все більше і більше частку виділяти, використовувати кошти на це. Пане Антон, плануєте бюджет участі для своїх громад зробити? І що вас, як він має виглядати? Ми вже оголошували навіть нашій громаді, громадянам, що такий бюджет ми обов'язково будемо запроваджувати. В чому полягає його сама суть? Та? Якщо ти маєш 100 гривень, з них зробити 200 гривень. Це дуже просто. Щоб це було обов'язково співфінансування. Співфінансування має бути, напевно, до 50% от з тими же, як Оксана говорила, вуличними комітетами. Те, ви хочете, щоб в бюджеті участі було 50 на 50, 50% дає тут, а 50% громада має дофінансувати? Звичайно. Програми в області ж діють, ми співфінансовуємо, хтось 60% там по індексі платоспроможності, от Оброшинська громада зараз, кошти, які получає там на будівництво, капітальний ремонт доріг, наше співфінансування становить 60% за тільки через те, що індекс платоспроможності чи на досить так високий. Чи не боїтеся так людей налякати від бюджету? Чи ми 50% давати на тут мені так само дуже сподобалося, що сказала Оксана, людям потрібно правильно донести, надати інформацію. Тому що вони бояться і не розуміють. Коли ти приходиш і кажеш, дай гроші, і ми тобі то зробимо, вони кажуть, а для чого тоді ви? Для чого влада? Якщо людям правильно пояснити, для чого це робиться, як робиться, буде намальований алгоритм, покажеться, що є дорожня карта, це є нормальна практика таких застосування, для того, щоб ми могли зробити більше. Більше того, ну давайте будемо відверті, люди самі це роблять. Підсипають дороги. Ну, в нас зараз є в громаді запити якраз дуже по дорогах. Так, хочуть зробити там. Є питання з водовідведенням. Тому що от підтоплення. Зараз останні там вихідні ми побачили, що не справляються рови і так, розумію, громади ініціюють щоб якусь проблему, збирають на це кошти, ви дофінансовуєте. Звичайно. Ну, якщо ми говоримо навіть про мікропроекти, так, то участь громади так само є обов'язково передбачення на рівні 10%. Чим вона більша, тим більше перспективніше цей проект є. Хоча в кулуарах ніби і кажуть, а то не в кулуарах, ми обговорювали, що це буде останній рік мікропроектів ніби в області. Тому що вони не є зовсім ефективні. Дійсно, чому? В такому форматі останній рік, але вони будуть. Та, ні, сума є незначною, це є сума, яка, в принципі, кожна громада може собі сама дати раду. Треба щось глобальніше і більше. Тобто нам треба залучати більше кошти для того, щоб щось зробити. Там 500 тисяч, 500 тисяч – це, звичайно, для маленьких сільських громад це є колосальні гроші, тому що навіть багато доріг можна за них зробити. Хоча по мікропроектах, якщо я пригадую, там не було на створенні доріг, там питання фінансової спроможності громади, так? Якщо ми говоримо про багаті громади, то для них, звісно, 500 тисяч – це так, насправді смішна цифра, так? Але якщо ми говоримо про такі громади, як Турківська, коли ми говоримо про таку громаду, як Боринська, коли ми говоримо про Бісковицьку громаду, то, повірте мені, для них цих навіть 300 тисяч – це дуже важливо. І для них це можливість реалізувати ті найнеобхідніші, найперші потреби, які в них є. От я вчора була в Бісковичах, в них стоїть питання. Ми за громадські кошти, так, попередніх мікропроєктів зробили ремонт даху, зробили заміну вікон. У нас стоїть, що ми маємо зробити водовідведення в школі, бо в іншому випадку вся робота, яка була проведена до того, вона зведеться на нівець. І ця робота коштує 300 тисяч. І для них це важливо. Тому але кожна громада я скажу має так, свої ці громади ще й внизу списку. Але по яке співфінансування? Тобто 300 тисяч співфінансування 50%, і це для них буде вже накладно. Так. Тобто для них треба зрозуміло якраз власне менше теж відфінансування. Давайте коротко, бо ми будемо приходити далі до інструментів. Математично і фінансово. Якщо заможні громади фінансують
не менше 50%, а 65%, щоб набрати хороший результат. А щоб отримати високий бал, матеріальний внесок ініціативної групи чи якогось там спонсора 25%, тоді обласна рада має дуже маленький внесок і він несуттєвий. Тому і ті громади попадають. Про конкурс мікропроєктів ми будемо точно говорити в другому сезоні. Давайте, Оксана, про бюджету. Я хочу повернутися до громадського бюджету. По-перше, сам інструмент громадського бюджету, він важливий, власне, тим, що громада, вона має можливість через своїх депутатів просувати якісь там свої проблеми, які потребують, очевидно, рішень, але громадський бюджет, він в першу чергу важливий тим, що це є альтернативний спосіб побачити пріоритети, які є для громади. Не стільки самі рішення, скільки самі проблеми. І треба тут так само правильно і належно комунікувати з громадами. Бо часто громади думають, що якщо це громадський бюджет, то комусь, хто чия ініціатива пройде, йому дадуть гроші. Ні, так не є. Громадський бюджет – це спосіб зголоситися з ідеєю певного рішення певної проблеми, але реалізовувати цю ініціативу все одно буде орган місцевого самоврядування. Те, що ви казали ви про те, що там дає частина співфінансування, мені видається, що це некоректно по відношенню до терміну громадський бюджет. Це радше може бути якась цілком конкретна програма, яка реалізовується за підтримки мешканців громад, як от, наприклад, там, чи це буде стосуватися будівництва доріг, чи облагородження громадських просторів, і чи буде там щось, наприклад, інше, там реставрація якихось пам'яток, яка буде передбачати і ту участь. І це дуже навіть добре, бо воно теж працює, це трошки інший інструмент участі. А щодо самого громадського бюджету, то я тут хочу сказати, що направду є оця складова визначення проблеми, вона є важливою. По деяких і в інших країнах тільки рік визначаються пріоритети для громадського бюджету. Рік триває обговорення в громадах, то що ж ми виносимо на громадський бюджет, що ми будемо, які пріоритети, які проблеми ми хочемо вирішити. А нас, ми бачимо трошки в Україні, ми бачимо трошки іншу динаміку. Ми спочатку пропонуємо голосувати, виносити всі різні ідеї, а потім вже говоримо про те, яка буде їхня структуризація чи обмеження. І от тут, мені здається, теж в своїх статутах, положеннях про громадські бюджети варто проговорювати і ці інструменти. Якщо ми громади малі, там справді можна широко. Якщо громади великі, то це буде потребувати більшої структуризації. І ми бачимо дуже цікаву динаміку. Наприклад, там, де є громадські бюджети і там, де вони працюють, та спочатку кількість ініціатив, то є в деяких громадах було взагалі три ініціативи винесено на громадський бюджет. Але коли є оця відповідь, вона реалізована, коли громаду інформують на кожному етапі, вони вже пройшли відбір технічний, це все, на наступний рік вже буде 18 проєктів. І для громад, насправді, це велика перемога. Дякую. Ми переходимо зразу до наступного інструменту, який дуже часто піддається маніпуляціям і того, що його по-різному використовують. Хтось суто формально, хтось десь на сайт повісив і є. Це консультації з громадськістю. Ми маємо коментар експерта Тарас Радь, представник громадської мережі «Опора». Що він думає, наскільки треба використовувати цей інструмент і в чому є його основні переваги і проблеми? Коли місцева влада приймає рішення про запровадження інструментів громадської участі загалом і про інструмент консультацій, зокрема, то воно має сенс, якщо влада розуміє, усвідомлює, для чого вона це робить і як вона це буде використовувати. У тих випадках, крім окремих рішень, де консультації є просто необхідні, бо вони прописані в законодавстві, зокрема, з питань довкілля, то в інших випадках це зазвичай хороша практика. І тому питання впроваджувати чи ні, це насправді питання доброї волі самої влади, але запроваджувати її просто для проформи, щоб гарно виглядати перед колегами, це не має сенсу. Натомість впровадження консультацій має сенс, коли влада усвідомлює, що в такий спосіб вона зможе залучити максимально можливу кількість думок, ідей в процесі консультацій з громадськістю. І таким чином рішення, яке буде прийнято після консультації, буде більш інклюзивне. Про що йдеться? Тобто саме рішення включатиме максимально можливу озвучену кількість позицій і враховуватиме інтереси великої кількості громадян. Але разом з тим мають бути правила. Правила так само, по ідеї, треба приймати за участю самих громадян спільно з владою. Бо положення, які приймаються за шаблоном, вони не працюють. Тобто навіть вже на цьому етапі має працювати партисипація.
Ще важливий момент: в органі місцевого самоврядування має бути відповідальний структурний підрозділ, який адмініструє ці консультації. Чому? Тому що це постійний перманентний процес. Влада вирішує, яке питання вона потребує проконсультуватись, а для цього їм потрібно сформулювати саме питання, анонсувати захід, організувати час і місце, промодерувати захід, зібрати позиції, проаналізувати, передати компетентному органу, який його працює, а далі оприлюднити знову громадськості для ознайомленнями з результатів консультації. Треба розуміти, що він потребує певний апарат адміністрування. Ну і останнє – це те, що і громадськість, і влада має усвідомлювати, що рішення, які напрацьовані в процесі консультацій і пропозицій, не є обов'язкові до автоматичного врахування. Чому? Тому що влада є відповідальна за рішення, яке приймається, а відповідно те, що було озвучено багато позицій, не означає, що вони усі коректні і можуть бути комплексно реалізовані. Відповідно, не усі пропозиції, які озвучуються в процесі консультацій, мають бути враховані. І це має усвідомлювати як влада, так і громадськість. Це пов'язано з тим, що не всі пропозиції є конструктивні, і це факт, і це теж треба розуміти. Але там, де це можливо, влада не може ігнорувати конструктивних пропозицій, якщо вони логічно і комплексно лягають і доповнюють первинне рішення влади. Тому, безумовно, це має бути певний компроміс між владою і мешканцями, де частина напрацьованих в рамках консультацій пропозицій має обов'язково бути враховані при прийнятті кінцевого рішення. Це програма «Громада» на ТРК «Перший Західний». Сьогодні говоримо про інструменти громадської участі. Ви послухали про консультації з громадськістю. Обов'язково передивіться, чи є на сайтах ваших громад окремий розділ, чи є у вас можливість взяти участь в консультаціях з громадськістю, особливо враховуючи ситуацію електронних консультаціях з громадськістю. Пане Антон, ваша громада може взяти участь в консультації з громадськістю, в тому числі, чи є спосіб електронних консультацій? Признаюся чесно, таких консультацій наразі в нас немає. Але я впевнений, що при напрацюванні статуту громадською радою, після того обговорення цього статуту, ми обов'язково відображення таке про консультації будуть і будуть мати місце. Повертаючись, а які ж рішення ми би мали проходити ту консультацію? Тому що ми розуміємо, що є ряд рішень, особливо це стосується бюджетних рішень, які треба приймати сьогодні на завтра. Так? Тому і передбачені в законі позачергова сесія, власне, з бюджетних питань. Я можу відповісти на це питання. Знаєте, цей випадок буде, коли ви задаєте питання, я відповідаю. Так? Відповідно до постанови треба виносити програми, фактично. Не виносити окреме рішення про перекидку, а програму якусь цільову. Правильно, але тепер казначейство з початку цього року під кожне рішення, під кожну перекидку чи під кожне фінансування хоче програму. Тобто не можна так, як минулого року ми фінансували, тепер казна хоче навіть під бюджетні рішення для того, щоб при перекидках ні, але якщо це кошти виділені під щось, навіть на закупівлю будь-чого, починаючи від техніки, майна і всього, треба програму. Тобто, виходить, що воно би мало йти під консультацію. Тут з казначейством, враховуючи мій досвід, тут треба дуже довго дискутувати, бо в них своє бачення ситуації в країні. Але знову ж таки, я ж кажу, що консультація передбачає от програму, а програма тепер треба під все. В Стрию є консультації? Я можу взяти участь в консультаціях в Стрию, якщо я мешканець Стрия? Дивіться, в нас не було президенту консультації. Звичайно, що було громадських слухань президентів багато. Добре, я зрозумію, а громадські слухання по різних питаннях чи тільки забудові, те, що передбачено законодавством? Тільки те, що передбачено законодавством. В нас на 5, 6, 7 серпня планується такий масштабний захід навчання по якраз консультаціях з громадськістю і по громадських слуханнях. Ми якраз Радою Європи плануємо 3 дні виділити на навчання для того, щоб підготувати мешканців, щоб їм напевно, ну, щоб вони знали теж процедуру, щоб вони знали процедуру, як реагувати. Положення, та і міська рада знала дійсно, як реагувати, як працювати. Тому це складний момент консультації громадськості. Я думаю, ми до нього дуже прекрасно. Пані Ірино, до складного моменту обласна рада приймала в один день там десятки програм, та і були зауваження десь там в коментарях. А чого з нами не обговорили? Як ви ставитесь до такого? Чи не варто всі такі ті програми окремо обговорювати? Я знаю, що закон вимагає, що обласна адміністрація має проводити обговорення, та але можливо треба змінити якось механізм таким чином, щоб люди реально могли прийти в стіни обласної ради і обговорити кожну програму, дати свої пропозиції. Дуже складне запитання.
Тут програма для того, щоб давати на них відповіді. Так, однозначної відповіді, яка, напевно, вам не дам, але скажу свою думку, що, напевно, це однозначно потрібно робити, але ми мали би планувати свою діяльність не в контексті року, а ми мали би планувати її значно довше. Так? І коли ми готуємося до якогось певного процесу і прийняття відповідних рішень, які потребують фінансування, то ми їх завчасно готуємо. Бо, направду, виникають такі ситуації, коли обласна рада приймає рішення, так, а готує відповідні програми, відповідні у нас департаменти, структурні підрозділи обласної державної адміністрації. Так, і часто вони її готують в дуже стислі строки, і фактично депутатський корпус там ставлять перед фактом про те, що в них є там такі чи інші напрацьовані проекти рішень. Тому, напевно, отут, власне, ми мали би говорити про те, що цей процес мав би бути врегульований на рівні законодавчому, так? І він в нас є врегульований, але він в нас не несе відповідальності. Так? Там, тобто ми можемо говорити про те, що лише якщо буде порушена процедура, ми можемо рухатися і скасовувати відповідне рішення в судовому порядку, так? Але які це буде мати наслідки? І судова практика, насправді, з цього приводу, ви знаєте, ідеально, є. Адміністративний суд мав би вирішувати це автоматично, але я не бачив ще жодного позову, принаймні, на Львівській області, щоб він відбувся і все пішло спочатку. Пані Оксана, в мене буде питання не як краще робити, буде або-або. Що краще громадам використовувати? Консультації з громадськістю чи громадські слухання? І друге питання. Ми бачимо, як Рада Європи допомагає громадам, як Фонд відродження допомагає. Але дякую. Прохання в дві хвилини. Добре. Отже, перше, я почну з того, що громадські слухання є закріплені українським законодавством і тим передбачено чітко перелік питань, з яких вони мають бути. Не тільки там має бути бюджетні питання, бюджет громади Добре. Теж має прийматися через процедуру громадських слухань. І є, отже, громадські слухання мають бути. Але останні декілька років ми спостерігаємо з вами дуже неоднозначне ставлення до громадських слухань, яке пов'язано з тим, що його почали фактично використовувати як інструмент політичної боротьби. Можна пригнати людей, коли є там громадські слухання про тарифах, приходять перевізники, які приводять купу людей, і виходить так, що вся громада за те, щоб тарифи підвищити. І тут є такі моменти, коли ми має бути чітко передбачена процедура запрошення на ці громадські слухання, вільний доступ до нього. І отут питання представництва. Знову ж таки, бо громадські слухання є інструментом і не тільки участі, а власне представництва тих людей, які в них беруть участь. Публічні консультації – це радше добровільний інструмент сьогодні для того, щоб громади могли, і органи місцевого самоврядування, і державної влади могли почути альтернативну думку. Хто би мав брати в них участь? Звичайно, зацікавлені сторони і стейкхолдери, ті, хто там будуть вигравати або програвати від певного рішення. Публічні консультації передбачають певну професіоналізацію дискусії, про яку ми говоримо, і про рішення, яке буде прийнято. Однак якоїсь там очевидної процедури сьогодні нема. Мені здається, що тому виносити там на терези, чи то краще, не можна. І то потрібне, і то важливе. Процедура для нас просто важлива сьогодні, і це буде тривати роками, я мушу сказати. Треба бути до того готовим. Рівень дискусії, він буде зростати з роками. Зараз ми маємо пережити то, коли всі все знають, як про футбол. Чого має бути, що ми робимо? Ми багато робимо для того, як і всі інші. Ми працювали багато з органами самоорганізації населення. Станом на зараз ми більше зорієнтовані на те, аби стратегія громад були передбачені інструменти, які передбачають право на безпечне довкілля. Зрозуміло. Є рейтинг прозорості міст, та є 100 найбільших міст України, які оцінюють, і досить багато міст ним хваляться, та на щось він та їх таки ще й впливає. Там ми вирішили зустрітися з людиною, яка безпосередньо оцінює, в тому числі ваше місто, з Мирославом Сімко. Він розказав, на що вони звертають увагу, на що це впливає, і чи є якісь ще інші рейтинги, які показують результати громад з значно гіршої сторони. Transparency International України вже кілька років поспіль займалися рейтингуванням 100 найбільших міст України в категорії прозорості. Прозорість вимірювалась як, скажімо так, заходи, які проводить місто для того, щоб відкривати інформацію, бути максимально публічним, давати доступ до цієї інформації жителям,
В першу чергу в рейтингу відзначались і відзначаються і надалі з львівського регіону, саме Львів і Дрогобич. В 2020 році був, скажімо так, задум більш розширити це рейтингування і зробити його, наповнити його зміст більш такою якісною складовою. Тобто задум цей передбачав не просто аналітику того, які дані відкриває саме місто, наскільки воно є публічне, а й так само перевірити, наскільки всі ці публічні ресурси застосовуються на практиці цим містом. Та? Як воно використовує ці практики, як ними користуються громадяни, чи мають вплив вони, громада, на прийняття якихось рішень і так далі. І тому було прийнято рішення, ще наразі в такому, скажімо, достатньо пілотному, стартовому, пробному форматі, звести рейтинг підзвітності місту. Коли ми почали, скажімо, аналізувати вже з цього боку роботу міста, виявилось, що рейтинг підзвітності є буквально в 3-4 рази нижчий за рейтингуванням, ніж рейтинг прозорості. Це означає, що відкрити дані набагато простіше, аніж користуватися цими ресурсами, на практиці їх використовувати. Міські територіальні саме громади і міські ради, вони не до кінця розуміють, в якому саме напрямку рухатись. І так само є проблема в активності і розумінні громади стосовно тих механізмів, які би мали бути запроваджені. На відміну від прозорості, підзвітність вже вимагає більш копіткові системної праці. Тобто відкриття реєстрів добре, а от робота з цими реєстрами вже набагато є складніша. Наповнення інформації про службове житло, наповнення інформації і використання таких ресурсів, як прозоропродажі для сезонної торгівлі, для оренди комунального майна, використання громадського бюджету як інструментарію участі містян в житті міста і можливості впливати на те, що ремонтується в місті, на які об'єкти слід скеровувати кошти, на які не слід. Вони дуже сильно промоціюють роботу команди владної в будь-якому місті для своїх жителів. Так само на них звертають увагу і певні міжнародні інституції. Вони впевнені, що в подальшому будуть впливати і на якісь рейтинги міста з точки зору інвестиційної привабливості і так далі. Це програма «Громада» на ТРК «Перший Західний». Сьогодні ми спілкувалися про інструменти громадської участі, як ми з вами можемо впливати на прийняття рішень. На завершенні будуть дуже короткі питання, з першого до двох громад. Які рішення, які інструменти громадської участі у вас до кінця року точно з'являться в громаді? Назвіть хоча б один, щоб ми записали, в кінці року перевіримо. В строю? Громадські консультації. Будуть. Оброшено. Громадські консультації. Тож громадські консультації ми точно перевіримо. Пані Оксано, на що особливо ще треба звернути увагу громадам? На що вони не звертають, але цей інструмент є ефективний і може їм допомогти? Громадам, мені здається, що тут не про інструменти, тут про страх. Потреба позбуватися страху є співпраці з громадою. Громада має, можливо, потенціал для цікавих і інноваційних рішень. Треба просто треба наважитися. Зрозуміло. Пані Ірина, обласна рада планує до кінця року впровадити якийсь такий механізм, щоб люди більше дізналися про те, що вона робить, як вона працює, і могли більше впливати вже на прийняття рішень. Бо адміністрація зрозуміла, але є й обласна рада. Ну, давайте так. Ми стараємося, аби робота депутатів була максимально публічною, і кожен мешканець Львівщини міг дізнатися про те, що відбувається в стінах обласної ради, як працюють комісії, як працює депутат. Я, з свого боку, проводжу особисті зустрічі з мешканцями, і на цих зустрічах я намагаюся пояснити людям, які живуть в тій чи іншій громаді, як вони можуть використовувати інструменти впливу і участі на життя своєї громади, аби вона ставала краще. Я надіюся, що всі 84 депутати роблять те саме і пояснюють громадам. Для вас, нагадаю, що ми говорили сьогодні про інструменти громадської участі. Якщо ви долучились пізніше, обов'язково передивіться у нас на YouTube-каналі. Це був наразі фінальний епізод першого сезону. Ми обов'язково з вами зустрінемося з осені, поговоримо про важливі теми для кожної громади. Якщо у вас є пропозиції, обов'язково пишіть нам. Ми передивимося і постараємося їх висвітлити.